отримали зараз невеликі лоти чоловічі піжамки. Вага 8 кілограм лотіка. Буду зразу озвучувати розміри, щоб було потім легше орієнтуватися. А потім вже в описі прорахую собівартість одиниці або собівартість піжами, бо будемо вже бачити, як буде виходити по відео. Отже, цей розмір йде XL. Розмір M. Німецькі бренди, німецька мережа магазинів. Lidl, Audi, Amazon. Такий от варіантик. Трикотажна кофточка і штанішки. Дівчатка, хабашка. Так, тут розмір не бачу. Зараз шукаємо. Не бачу розмір. XL пише. Взагалі на вагу зазвичай дуже вигідно купляти. Собівартість одиниці виходить невелика, тому можна непогано заробити. До речі, всі піжамки переважно йдуть хабешечка. Елічка 52-54 розмір. Ну, в лоті, як зазвичай, будуть попадатися комплекти і, можливо, не комплекти. Але люди сплять по-різному, тому я думаю, що все одно буде вигідно мати таку позицію в асортименті для продажі. Ліверджі есочка розмір. Знов піжамка така, штанятка з кофточкою. Елічка розмір. Ще один варіант. Емочка. Можна навіть використовувати не тільки як піжаму, але й як просто домашній костюм. Я знаю, що не тільки старші чоловіки, але різного віку люблять дома побути в якийсь простенький, хабешній, але такий костюмчик домашній. Елічка розмір. Взагалі німецькі розміра, вони йдуть такі повномірні, немаломірні, тому можна не вагатися і спокійно собі продавати і пропонувати своїм клієнтам адекватні розміра. Темно-синій колір костюмчик есочка, тут вже йдуть штанятка на манжетику. Такий варіант. В лоті також будуть присутні майки. Тут же розміри прописані на упаковках. Теж іде 100% хлопок. L, XL, 2XL. Різні кольори. Взагалі майка зараз досить актуальна пропозиція в чоловічому гардеробі. 2XL чорний колір. Вже такий костюмчик показувала. Це є розмір XL-ічка. Отак вони були упаковані, до речі, Amazon. Лентик, Елька. Бачите, пише 100% біокатон. Лоти можна замовляти в нашій вайбер-спільноті. Там будуть прописані контакти для замовлення. Ще раз нагадаю, що я прорахую собі вартість. Пізніше опишу все в описі. Можете також доєднуватися до нашого, підписуватись на наш YouTube-канал і слідкувати за новинками на нашій в нашій вайбер-групі. Хабешні такі шортики-трунділяхи. Можна комбінувати, до речі, з маєчкою. Такий варіант футболка і шортики-трусики. Мені здається, що будь-яка піжама, незважаючи від сезону, чи це весна, чи це літо, це завжди додатковий комфортний сон. Есочка розмір. Ну і, в принципі, це все. Нагадаю, що лоти невеликі, по 8 кілограм, тому досить вигідна пропозиція. Ну і решта буде вже в описі до товару.